захоронений в городі. Хлопці захоронені в городі. Якось треба буде організувати оці похорони їхніх людей. Як ви тримаєтесь? Та помаленьку. Я хоч концерт до стихи, а ми час не є. Я там стільки там буде відповідати. Такі низенькі тягне того автомата. Ще дитятко. Шовка у хлопці хотіли. Той автомата з плеча. Ге, де я двері закрив, думаю, ну тебе в баню. Льох такий, пічка, там класно так зароблено. Спали в діти весь час, тому що в хаті приходилося з хати втікати в льох ховатися. А тут же погреб, оце, ну він видержав, бачите. Заходьте сюди, в нашу хату. Так, я включу світло. Може тут і світло є. Все ми тут живемо зараз. Групка. Так що у нас комфорт. Віточки, Артемчику і Альоночки вітання. У нас все добре.